понедельник на этой неделе на сайте водоканала появилось объявление о намерении изменить тарифы на воду. А 31 марта вышло распоряжение міського голови номер 78 про призупинення коригування тарифів. Коментар заступника міського голови Михайла Шинкаренка. На сьогоднішній день існує розпорядження міського голови щодо заборони перегляду тарифу, якщо тільки вони не зменшуються на комунальні послуги. Ну і хотіли би трошки прокоментувати. Добре, що якщо це намір був, це несвідома помилка керівництва. Набагато гірше, якщо це свідомо намагання під час карантину протягнути ці підвищені тарифи. Тому що навіть те, що побачили відділ житлово-комунального господарства, потім розрахунком ми вже побачили, що там є дещо завищені позиції. А з урахуванням того, що під час карантину заборонено зібрання, проведення громадських засідань, комісій, громадських комісій, то це могло бути просто намагання протягнути той тариф під шумок, так та би кажучи. Ну, це в умовах, коли люди зараз знаходяться вдома, і дехто і без заробітної плати, без збереження заробітної плати, це взагалі недопустимо. Тому міським головою було видано розпорядження, яке забороняє під час карантину переглядати тарифи. А такі ініціативи, якщо навіть ну, звісно, підприємства змінюються там якісь складові. Якщо, звісно, це необхідно, то тільки після закінчення карантину і з широким залученням громадськості для обговорення. Тому от на сьогоднішній день навіть заборонено ініціювати підприємствам комунальним подавати на перегляд тарифи, якщо це не стосується зменшення цих тарифів. Тобто, з одного боку, карантин – це погано, а з другого боку, не буде підвищення комунальних послуг? Ніяких. На час проведення карантину, згідно розпорядження міського голови, заборонено підприємству навіть подавати розрахунки і виконавчому комітету розглядати і приймати рішення щодо коригування, встановлення, перегляду тарифів, якщо це не в сторону зменшення. А з урахуванням останніх змін до законодавства, які були проголосовані Верховною Радою, там відтерміновується введення, скажімо так, в дію закону про житлово-комунальні послуги щодо визначення договорів, форми договорів на 5 місяців після закінчення карантину. Тобто комунальні послуги, водопостачання, водовідведення, теплопостачання, вони будуть можливі застосування, навіть якщо буде тариф переглянутий, тільки 5 місяців після закінчення карантину. Ну, з урахуванням того, що карантин, ну, принаймні, до кінця квітня буде продовжено, да, а може і до кінця травня, то це, ну, принаймні, там, вересень, жовтень, ну, 2020 року. І ви знаєте, пожалуй, це найбільш положительна інформація в сьогоднішніх новостях.